ви підтверджуєте, що ви не маєте алергічних реакцій на проведені щеплення, хронічні захворювання, які вам заважають, і що протягом 6 місяців ви не хворіли на коронавірусну хворобу. Медсестра Наталя Глищук прийшла зробити щеплення від COVID-19 за власним бажанням. Я подумала, треба зробити, тим більше збираюся їхати до доньки у Сполучені Штати. Без щеплення мене ніхто не пропустить. Як кажуть, двом смертям не бувати. На ампулі з вакциною Covishield вказано дату, час відкриття, серію і строк придатності. Ампула розрахована на 10 доз. Це в нас ще палата, там де спостерігач спостерігає за пацієнтом, який вже привит. Півгодинки. Потім, якщо все добре, пацієнт відпускається додому. Вірі Попеску запропонувала медсестра зробити щеплення, розказала жінка. Обов'язково треба прививатися, я думаю. Дякую. Тому що невідомо, ми не знаємо, що нас завтра чекає. На мене тим більше ще мама старенька вдома, така що не ходяча вже почти. Під кабінетом сімейного лікаря були люди, які відмовились від вакцинації. Спілкуватися з нами не стали. Чому варто робити щеплення, пояснив нам лікар Артем Фартушний. Побічних реакцій такі, щоб потрібна була якась госпіталізація, не було. Так, хтось сказав, що щеплення не захищає від захворювання. Вибачте, але це нереально. Щеплення не може захистити від захворювання, тому що від захворювання може захистити тільки носіння постійно скафандру. БЦЖ не захищає від туберкульозу. БЦЖ щеплення захищає від важкого перебігу. Так само і тут. Мобільна бригада щоденно отримує графік виїзду на місця, де має здійснюватися вакцинація. Наприкінці тижня будуть навчати медиків, які будуть робити щеплення в стаціонарних пунктах. Це 12 амбулаторій, розказала заступниця головного лікаря. Здійснюється вакцинація в першу чергу медичних працівників. На даний час здійснюється вакцинація осіб віком понад 80 років, соціальних працівників. Люди, які виявили бажання вакцинуватися, здійснюється запис. Мобільна бригада на сьогоднішній день вона вже виїжджала в Високопільський, Великоолександровський, Нововоронцовський район і працювала на базі нашого району. Оксана Хлібос, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.